Змагання були нелегкими. Необхідно було опрацювати низку матеріалів і чітко виконати поставлені завдання. Тож переможцями другого туру щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» у Хмельницькій області стали найкращі і найкреативніші, і найдостойніші представники державної служби краю. Представники Хмельниччини цього року достойно представлять нашу область в Києві. З другого туру я хочу сказати, що учасники були дуже сильними, дуже гарно відповідали на поставлені запитання, гарно формулювали свою думку, показали високі якісні показники в знаннях законодавства, в знаннях етики поведінки на державній службі, в розумінні сучасних процесів державотворення. Нагородження відбувалось у двох номінаціях – «Кращий керівник» і «Кращий спеціаліст». Призери отримали відповідні сертифікати, а журі вразили виступи учасників, адже змагались фахівці високого рівня. Два виступи. Перший виступ стосувався етики поведінки на державній службі та етикету, тобто дуже було ґрунтовно і детально описано поведінка державного службовця під час спілкування з громадянином. І наступний момент, одна з конкурсанток, якої публічна доповідь стосувалася теми лідерства на державній службі, розвила свою думку. Креативність мислення, творчий підхід до роботи – усі ці якості вирізняють нинішніх державних службовців. Поки готуєшся до цього конкурсу, дізнаєшся більше інформації не тільки по своєму сектору, по своєму питанню, але й з інших структур, більше інформації про реформи в інших структурах. Я приймаю участь вперше в цьому конкурсі. Потрібно бути в курсі всіх змін державних, нових законів, бути інформованим, ну і володіти всіма тими навичками державного службовця, який повинен бути. Такі конкурси – це один з видів підвищення кваліфікації, адже сучасне державне управління – це постійна адаптація до змін, вивчення нового законодавства, підвищення якості роботи для працівників державних установ.